Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Беспалов розповів, що музикант Сергій Бабкін незабаром поїде на Балі, де виступатиме 21 грудня разом з Андрієм Запорожцем, з яким багато років тому вони створили Дует П'ятниця. За словами блогера, Бабкін живе з сім'єю в Німеччині, проте йому швидше за все не вистачає виплат як біженцям. Тому продовжив Беспалов артист і вирішив поїхати на Балі з метою заробити грошей. При цьому він співатиме пісні російською. Я не здивуюся, якщо на цьому заході буде дуже багато хороших руських. Бабкін навіть не буде усвідомлювати, що не так, тому що постійно топить за те, що ми один народ, що ми разом, що мова ні до чого. Я можу тільки побажати Бабкіну успіху в його пристосуванні чи кар'єрі, сказав Біспалов. А ви що думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Зауважимо, що нещодавно Бабкін випустив пісню Зрада. У ній артист звернувся до українців у досить гнівній формі що у себе вдома в шафі вишиванку, зрада. Сало й банош не єси, не п'єш горілку, зрада. Помада така, як у Пугачової, але зрада. Нема зради в снарядів, що б'ють по ворогу градом. Малеча дивиться в Ютубі смішаріки, зрада. Випало з рота, прошу прощення, зрада. У тебе заметки в айфоні, не нотатки – зрада. Бійцям напередку байдуже, треба і лінада – співак Бабкін. Також співак насміхався зі зради в інших ситуаціях. Він заявив, що люди почали. Ли плутатися в термінах у мережі його розкритикували за цю пісню. Фоловери написали, що українці не шукають зраду, вони захищають свої цінності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Побачимось.